мені одної риби. Я ходив по вулицях, шукав по магазинах, у винах, у пиві, наркотичних речовинах. Бачу пару непоганих деяких МС. У всіх є плюси та більші мінуси. Шукав я риму в день і вночі, в інтернеті, на сайті, справляючи потреби в туалеті. Та все-таки знайшов, тикаю кріпи очима. Вон воно, сука, лежить у мене під дверима. Вийшов на вулицю шукати свою риму. Пішкаря до Польщі, автобусом до Риму. Кожен тип відповідає, вона була з ними. Чуєш? У тебе тут не було рими. Моєї рими зараз на руках запаси диму. На літак сідаю я і пустую до Криму. Жалко бо без рими, я не переживу зиму. По всій Україні я шукаю свою риму. Таке враження, що моя рима за плечима. Дивиться на мене маленькими очима. До дев'ятої знайти її уже не встигну. Вона напевно думає, що я її покину. Чувак, виручай, скажи.